Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили зняти кандидатуру Бородянської ОТГ з слухань Клавдіо? Ми не знімаємо. Знімає безпосередньо організаційне самоврядування, які це ініціюють. Що ви залишили, ми зняли. Ну, ви звернення подали 21 числа, згідно зі слів Михайла Тимофійовича. Так. Я висловив свою позицію. Ваш Михайло Тимофійович. Від дати створення громади, це беремо так від 4 числа, да, від 4.01 по сьогоднішній день, по 23.02. Жодним чином навіть невідомий орган місцевого самоврядування Бородянського об'єднаного територіального громади, чи, скажімо, навіть Бородянську селищну раду, про те, що в нього видано розпорядження, об'єднання, приєднання і приєднання, так? Ну, навіть у вигляді приписки. Тобто він одноосібно видає розпорядження на ваше звернення, хоча б фігурантів, так? Бородянську міську раду, Бородянську селищну раду. Свою команду належним чином проінформувати і довести, да? Тобто, ну, станом на сьогодні, навіть якщо ви запит зробите, за той період тільки один мешканець селища Клавдіо звернувся з запитом щодо надання інформації. Дайте, будь ласка, інформацію. Ми потім підтримуємо цю інформацію, підготували. Яка фінансова спроможність. Зараз я передаю прізвище Рогачов, Василій, по батькові не скажу, не запам'ятав. Тобто, ну, знаєте, да, закон про публічну інформацію протягом 5 днів надається відповідь. Тому ми надали свою фінансову спроможність, табличку, розрахунок чисельності, доходної частини, видаткової частини. Це єдиний, як говориться, момент, який зі сторони Клавдіо, зі сторони Бородянського. Спроможності і неспроможності. Ваш орган місцевого самоврядування, ну, діє в межах свого, да, законодавства. Знаю, мабуть, своя республіка, там, чи може не читає закон про місцеве самоврядування. Тобто, коли вже я почав для себе безпосередньо вивчати ситуацію, да, то есть, навіть ну, розуміючи, да, що є розпорядження, готується до слухань, тобто вник в ситуацію, розібрався, і ну, змушений був так само довести вашому очільнику громади, що в будь-якому випадку він керує громадою, він обраний громадою, і він чинять повинні свої дії відповідно до букви закону. Якщо він хоче тягнути Бородянську об'єднану громаду в якийсь незрозумілий конфлікт, мені ну, ці речі неприємні, як теж не споглядав. Да? Тобто, хоча з однієї сторони вони є і приємні. І, ну, і благо так, що Клавдію хоч якась вже справжня демократія зароджується. В кінці, ну, якщо ви бачили те звернення листа, я абсолютно йому в прямій формі пояснюю, що шановний пане голови, дійте виключно в межах закону. Сусідніми громадами, своєю громадою, там, з іншими громадами, так, тими громадами, які пропонують вам об'єднуватись, не порушуйте закон і нас кооперативу не втягуйте, тому що це чревато. Я не хочу, щоб якісь взаємодії, да, там, в розрізі, ну, на випадку, може бути і приєднання, да, і то воно неможливе, тому що останній раз я вівторок навіть мав можливість, як говориться, ознайомитися з тими змінами, які є в постійному плані, якщо дивитися де юре, да, то фактично навіть Бородянська громада, маючи межу з Клавдівською селищною радою, не маючи спільного, як говорити, спільної границі в перспективному плані, тобто в межах перспективного плану, це є основа. Тобто ні до чого хорошого це не допризведе. Чому? Тому що, відповідно, ну, вже про об'єднання ми не говоримо, да, тому що ми свої функції виконали по об'єднанню, на виборах це довели. Якщо говорити в розділі приєднання, то так само приєднання, відповідно, є норма закону, де повинна бути спільна межа, і межа перспективного плану об'єднатися такі любими конфігураціями, які у вас на це виходять. Але за межі плану не вилазять. Я проходив це безпосередньо, щоб ви розуміли, ми три рази подавалися на висновок, так, мали дві відмови, як на третій раз ми отримали підписаний висновок розпорядження про можливість створення громади. Ну і ці висновок, говорите, пішли на вибори. Да? Тобто я розумію порядок документів, порядок процедури проходження. Тому завідомо втягують нас зрозумілі речі, ну я теж Бородянську громаду не дам просто-напросто там звинувачувати, втягувати, розкачувати. Ну, я маю відповідальність. Чому Бородянської ОТГ зараз немає у порядку денному сьогодні на громадських слуханнях? А я не можу відповідати за ті речі, які ж ваш орган місцевого самоврядування. Я можу відповідати за свої розпорядження, підписані селищним головою, ну, мною, да? Можу відповідати за рішення, прийняті депутатом. Коментувати дії вашого очільника, ну, мені наразі... Ну, дивіться, від вас же пропозиція надходила, правильно? Яка пропозиція? По приєднанню до Бородянської ОТГ. Борони Боже, з якої сторони вона могла навіть піти? Від вас запрошення надходило чи?
Від МАЗ запрошення від Бородянської громади до Клавдіївської? Так, так. Коли? Ну, я вас запитую, надходило чи ні? Ні, ну звідки воно могло надійти, ну звідки воно могло взяти? А зі сторони Клавдіва? Зі сторони Клавдіва теж не надходило. Ага. Я чого і веду, що на сьогоднішній день, дивіться, от давайте юридично розглянемо, тому що тут колізія, да, правова колізія, яка просто-напросто зараз те, що відбулося у Клавдіві, воно, ну, я ж кажу, з однієї сторони це погано, з однієї сторони це добре, тому що люди дійсно згуртувалися навколо якоїсь певної ідеї, да, там, об'єднання, приєднання, тобто люди стали більш активніші в цьому плані. Я ж вам з чого і почав, що ваш очільник громади, Бородянська громада створена від першого рішення, да, 4 січня 2019 року, коли проголосили результати перших виборів. Тобто, так. І по сьогоднішній день, це майже півтора місяця, ваш очільник прийняв попередження в письмовій формі, як будь-який адміністратор, да, як очільник громади. Ну, якщо він дію робить, і робить цю дію там з іншими сусідами, то як мінімум в переписці, да, ну, ми ж всі дорослі люди, повідомляє селище Бородянську громаду, місто Бучу, повідомляє через засоби масової інформації мешканців свого населеного пункту, там всі соціальні, як говорить, можливі мережі, да, там всі соціальні установи, що такого-то числа, відповідно до мого розпорядження, яке я прийняв, будуть відбуватися такі-то питання. Для того, щоб мати можливість, як говориться, там, ну, можливо, у нього свого досвіду достатньо, да, щоб пояснити суть процесу, да, що він хоче зробити, як хоче почути людей. Тобто він організатор цього всього дійства, да? Тобто в даному випадку навіть такі останні речі, ну, не пророблені були. Я не хочу його звинувачувати жодним чином. Це, ну, він очільник селища, ви його обрали. Тобто він, ну, відповідає за вас, він відповідає за те населення, яке делегувало йому. Ви його наняли на роботу, да, грубо кажучи. Тобто, в даному випадку, коли вже почалися, я ж кажу, моніторинг, да, я цю ситуацію вже дивився, там споглядав, як Микулище активно там робили свої процеси, як там Буча робила свої процеси, да. Тому навіть, ну, щоб не ввести в оману свою громаду, за яку я відповідаю, розібрався в сутності, да, що відбувається. Розібрався в нормі закону, розібрався безпосередньо в перспективному плані, тому що всі ці норми, да, які я назвав, ну, ну навіть назвемо там одним словом, дій по закону, да, щоб не було помилки. Тому що на гарах цих дій виходять якісь певні рішення. Ті самі рішення, які прийняті, вони можуть бути як оскаржені, так і прийняті, як говориться, до уваги. Тобто відбираєте пакет документів і потім подається все це на обласну державну адміністрацію. Реєструється, проходить департамент архітектури, проходить департамент юридичний, і губернатор, він же не просто так підписує висновок. Сьогодні одним, завтра другим, завтра третім. Тобто, ну, це лева частка роботи. Тим паче, я ж кажу, я її ціле літо проходив, поки мене довели до пуття Бородянської громади. Тобто, в даному випадку ми розуміємо, що навіть те, що там планувалося там зі сторони там зробити, приєднати, воно б не кінчилось нічим корисним в юридичній площині для Бородянки. Тобто, була б 100% відмова. Ми це прекрасно усвідомлюємо, але втягувати в конфлікт нашу громаду, ну, мені, повірте, теж не хочеться, щоб сусідні, як говориться, села, да, які ще, в принципі, є там зараз, ну, сусідами, да, там, і відносяться до однієї адміністративної одиниці, там, до Бородянського району, який ще, в принципі, існує, да, тобто буде, ну, така от конфронтація на рівні місцевого самоврядування. Скажіть, а коли вам стало, ну, ви ж вже давно зрозуміли, що з юридичної точки зору, ну, от немає такого варіанту, так? Чому тільки от зараз це все спливло, чому зараз тільки змінили ці порядок? Я на цій неділі направив відповідь вашому очільнику, і то це була моя ініціатива, тому що з вашого боку, зі сторони Клавдіва, ну, мовчанка була, ну, скажімо так, інформаційна мовчанка в сторону Бородянки. Я так розумів, що, мабуть, очільник села брав, ну, видаючи розпорядження, він безпосередньо, ну, це вже на меті мав, правильно, що ж ви його просили, як мешканці громади. Тому, допустимо, ми колись в 15-му році з Бабинцями, да, от, коли ще були голова адміністрації, не пам'ятаю, що хто тоді був, Бородянка була ініціатором, ми сідали безпосередньо там з очільниками, домовлялися, їздили один до одного на консультації, спілкувалися. Тобто це ж непростий процес. Тобто розуміли, були багато нарікань там, ну, як говориться, на районні моменти, да? Тобто ми спілкувалися там, група осіб з Бородянки їхала до групи осіб, допустим, з Бабини, група осіб з Бородянки їхала до групи осіб з Вижівки. Тобто це, ну, були певні діалоги, да? З цих діалогів складалися якісь певні дії, з цих дій складалися громадські слухання, потім на гора виходили рішення, сесії приймали спільні рішення, напрацьовували план дій. І це заключався процес об'єднання, тобто ми його ініціювали, ми, в принципі, його виконували.
В даному випадку, якби такі дії були зі сторони вашого очільника, ну, я б тільки їх привітував, можна було всіх це розібрати по полочкам. Но їх не відбулося, але ж теж, ну, коли, я ж кажу, ми балакаємо за період, зараз півтора місяці, да, тобто жодної навіть дискусії зі сторони Клавдії, чи то від активістів, чи то там, я не знаю, там від очільника громади, чи там, дивіться, давайте от подумаємо спільно разом, чи взагалі скажіть свою думку. Тобто, да, якісь процеси рулили, йшли вперед, а тепер питають, Сахарук, чого ти не приїхав до нас? Ну, це те саме, що зараз Малин мені скаже, там, чи Коростин, чи Київ, скаже, а нас сьогодні було зібрано, чого вони приїхали. Ну, розумієм, да, про що говоримо? Так. Тобто, я, ну, сам для себе, да, дійсно, теж, я свідома людина, да, там, зараз сучасний світ, аналізую ситуацію з інтернету, ну, вибачте мене, ну, ми ж дорослі люди, тим паче ми представляємо громаду. Якщо ти якусь дію робиш, правильно вона чи неправильно, то донеси її до всіх учасників процесу, кого ти туди втягуєш. Ну, я в даному випадку, я розумію, було три пропозиції: Буча, Микули чи Бородянка, да? Не знаю, чи проінформована була бучанська громада чи ні, то це питання Бучі, да? Там, чи проінформована Миколаївська громада чи ні, це питання Миколич. Стверджувально кажу, що Бородянська об'єднана територіальна громада, знаєте, навіть нормальні закони на то спосіб, ну, не пророблено. Але, щоб я ж кажу, я так само переймаюся громадою, яку ми створили, да, склепали, і народили, як говориться, да? Тобто для того, щоб теж деякі процеси потушити, і щоб у нас не повторилася давня історія, яка існувала там в місцевому самоврядуванні вищого рівня. Скажіть, будь ласка, а ну, на вашу думку, от дії Михайла Тимофійовича, вони, ну, скажімо так, знаходяться в полі закону, чи в законних рамках, чи, ну, от таким чином змінювати, видавати розпорядження за день там, чи за два дня до проведення громадських слухань і змінювати порядок денний громадських слухань. Він вже місяць тому подав розпорядження про проведення громадських слухань з трьома положеннями. І там було і Бородянська ОТГ, і Бучанська ОТГ. А зараз по факту от, провели громадські слухання лише з одним варіантом – Миколицька ОТГ. Олександр, я ж кажу, ну, дії його коментувати, він, ну, ну, як і колега, і не колега, да, тобто ми, ну, починаючи з 15-18 рік, ну, обралися всі сільськими селищними головами, тобто, ну, скажу як за колегу. Його дії коментувати мені буде, по-перше, некоректно, по-друге, навіть, як ти кажеш, якого там числа ти видав він розпорядження з трьома пропозиціями, да, і от я фактично це розпорядження тільки у вас на сторінці в Клавдіо і побачив в електронному вигляді. Ну, тобто, зрозумійте мої прекрасні дії, да, як очільника громади, які, ну, стараються, щоб хоча б законодавчо. Це ж не просто рішення взяв, набрав на А4, тобто воно, ну, народжується з якоюсь певною преамбулою, да, приймається колегіальним органом. Якщо голова, то що голова видав розпорядження, він їх кожен день може клепати які завгодно, да, це він одноосібно їх виносить. Ну, розумієте, що таке розпорядження, що таке рішення. Тобто є такі питання, да, коли голова там, допустимо, створює комісію одноосібно, тому що завтра треба зробити якесь там обстеження комісійне, да, потім це розпорядження подає там колегіальному органу і доводить до його відома, що я там неділю назад видав розпорядження зробити обстеження там ігрових майданчиків, умовно кажучи, да? Ну, воно було по потребі. Тобто голова це має право робити. Він його одноосібно підписує, але доводить до відома колегіального органу. Ну, так як я, допустимо, от в своїй практиці завжди роблю. Чого видав він вчора чи позавчора, там, чи яке він розпорядження взагалі видає, це міра його відповідальності. Ви можете так само до нього позиватися, питати, ну, то є, підпис стоїть одноосібний, да, вносити зміни в своє особисте розпорядження, він одноосібно має право, знову ж таки, наскільки він зробив, як говориться, роз'яснювальну правильну роботу, наскільки він подався депутатському корпусу, членам виконавчого комітету, тому що, ну, орган місцевого самоврядування, він не зводиться на одному голові. Якщо хтось надів корону на себе, да, і каже, я там цар і Бог ваш, ну, це неправильно, це колегіальний орган, і, ну, держава так, ну, так його створила, і тут повинно треба дослухатися до думки в цілому, для того, щоб в тебе щось виходило. В даному випадку виходить, ну, що в Клавдію вийшов бардак, да? Ну, хтось вважає, що він зробив правильно, хтось вважає, що голова допустив помилку. Ну, повірте, мені теж неприємно споглядати ці речі, що відбувається там. Ну, неприємно, як простій людині, да? Тобто я б ніколи не допустив, щоб в мене на селищі, що там одна група людей кричала одне, друга група кричала друге, і голові, ну, не, знаєш, говорити, з головою втрутитись в цю ситуацію. Тут, ну, дійсно, розділилися на відповідальність, ну, і питати розібратися з однією ситуацією, з іншою ситуацією, і знайти якусь золоту середину.
ну, це управлінець, правильно? Так, так, це політика, це все дипломатія. Ні, ну тут на місцевому рівні тут політики не должно бути. Тут должно бути, знаєш, хоча б елементарне розуміння речей, що відбувається. Знаєш, як от кажуть, там тримати руку на пульсі, там, я не знаю, там втручатися в процеси, занурюватися в роботу. А то, що голова має право видавати розпорядження кожен день, ну це його право, як голови, да? Тобто законом це прописано. Вносити зміни, ну це спитайте, як в який спосіб він поступає. Ну, якби ви попитали, Василій, ти там видав сьогодні розпорядження, завтра вніс в нього зміни, то я хоча б прокоментував би по ходу цих. Я, ну, на сьогоднішній день і не бачив розпорядження його нового там чи старого. Mm-hmm. От так, в паперовому вигляді, яке воно є. Зрозуміло. Добре, дуже дякую за коментар.